Вітаю на моєму каналі. Як ви вже зрозуміли з назви відео, я буду робити корпус коробки передач для двигуна трактора Т-150. Схематично зробив раму трактора з поперечними брусами, щоб при моделюванні було видно, як і де можна зробити коробку передач. Нагадаю, що всього буде дві коробки передач, і це одна з них. Внутрішні деталі коробки на даний момент теж зображено схематично, просто щоб зрозуміти, який потрібен корпус для них. Після того, як надрукував моделі на 3D принтері, довелося трохи допрацювати їх воском, адже зовнішню поверхню моделей принтер відмовився адекватно надрукувати. Ось ця деталь буде з'єднувати двигун з коробкою передач, і також в ній сховається маховик з щепленням та зубчасте колесо з муфтою для запуску двигуна. А ось і сам корпус коробки з боковими кришками. Майже не довелося їх допрацьовувати воском після друку, на відміну від попередньої моделі. Пластикові моделі повністю готові, можна під'єднувати до них ливникові канали і переходити до їх формовки. Ось так приєднав ливникові канали, зроблені з пінополістиролу. Модель в опоці буде під деяким кутом. В один ливниковий канал буде заливатися метал, з іншого каналу буде виходити повітря. В якості опоки візьму такий обрізок металевої труби. Переходимо до формувальної суміші. Складається вона тільки з двох компонентів – рідке скло та кварцовий пісок. Пропорції я роблю на 1 кг піску 100 г рідкого скла. Нагадаю, що спосіб лиття в даному випадку буде лиття за витоплювальними моделями. Суть цього способу полягає в тому, що за нерознімною легкоплавкою моделлю виготовлю нерознімну разову ливарну форму, модель з якої потім витоплю, а в утворену порожнину залью метал. Зважив потрібну кількість компонентів і тепер потрібно це все ретельно перемішати. Суміш готова, можна переходити до формовки. В самій формовці немає нічого складного, просто треба дуже ретельно утрамбувати суміш по всьому об'єму біля моделі та стінок опоки. З однієї сторони опоки суміш утрамбована, тепер бажано з іншої сторони розкопати суміш до самої моделі і знову її втрамбувати. Одна опока повністю готова, можна переходити до формовки наступної. Дві опоки повністю готові, можна закладати їх в муфельну піч. Температурний режим для цих двох опок я робив такий: 100, 200, 300 та 450 градусів з витримкою 1 година, без урахування часу на підйом з однієї температури на іншу.
Після такого циклу зменшую температуру до 250 градусів і можна заливати в опоки метал. Після витоплювання пластику ливарна форма вийшла досить чистою та без тріщин. Перед заливкою в неї металу бажано продути її стисненим повітрям. А тим часом алюміній вже розплавився, збираю на поверхні шлак і можна заливати його в форми. Через деякий час опоки охолонули, і тепер можна почати добування виливки з піщаної глиби. Виливки вийшли досить класними, але знайшовся один невеликий дефект ось на цьому місці. Помітив, що такі дефекти з'являються, коли не вистачає висоти стовпа для створення потрібного тиску метала в порожнині ливарної форми. Коротше кажучи, ось цей ливниковий канал, який був з пінополістиролу, при формовці зламався навпіл. Я вже не став нічого переробляти і залишив все як є, і отримав ось такий результат. Коли не вистачає тиску метала в ливарній формі, це дуже добре видно на краях виливка. Кути не проливаються і робляться злегка заокруглені. Ну а зараз покажу формовку ще двох пластикових моделей – кришки та корпусу коробки передач. Покажу все швидко, так як всі етапи такі ж самі, як показував перед цим.
Всі виливки готові, переходимо до їх обробки. Обробку почну з цієї виливки. Спочатку вирівняю на ній ось цю площину. До речі, не пройшло й 100 років, як я на силу зробив собі ось такі прихвати для фрезерного столу. Наскільки я зрозумів, в якості заготовки для цих прихватів я використав шматок ресори, тому що навіть просвердлити отвори в цих заготовках це було ще те випробування. Зате тепер я маю досить якісні та міцні прихвати, якими просто приємно користуватися. З обробкою цієї деталі є один нюанс. Вона має нависаючу частину, яку при фрезеруванні буде відгинати, тому бажано щось підкласти під нависаючу частину. Я використовую для подібних задач плитки КМД, і в коментарях мене вже не раз сварили за те, що я не знаю їм ціну. На це скажу тільки те, що цей набор плиток хоч і виглядає, наче в гарному робочому стані, але майже на кожній із плиток на робочій поверхні є сліди від неправильного зберігання, а саме іржа. Я купив цей набір на барахолці задешево вже в такому стані, тому я їх і використовую, можна сказати, не за призначенням. Встановлюю фрезу в шпиндель фрезерного і починаємо обробку. Площина готова. Тепер на іншій стороні теж треба спочатку вирівняти площину і потім зробити центрувальний поясок. Замість фрези встановлюю розточну головку, приблизно визначаю центр отвору, і тепер за одну установку потрібно розточити сам отвір і центрувальний поясок. Центральний отвір готовий, переходимо до розточки центрувального пояска. Тепер відповідний центрувальний поясок потрібно зробити і на іншій деталі. Переходимо до токарного верстата, і зараз на цій деталі потрібно обробити ось цю площину та отвір за одну установку. До речі, своїм отвором ця деталь буде центруватися відносно колінчастого вала двигуна. Встановлюю зворотні кулачки в токарний патрон, затискаю деталь і переходимо до її обробки.
Деталь я зняв, але зовсім забув зробити розмітку отворів для її кріплення, тому знову встановлюю її в токарний патрон, виставляю по індикатору і роблю розмітку. Зараз потрібно просвердлити отвори, щоб можна було з'єднати ці дві деталі між собою. Отвори свердлитиму з допомогою такої приклеєної направляючої втулки. Отвори готові, різьби нарізані, і ось так це все буде з'єднуватися. В цих двох місцях, скоріш за все, використаю різьбові шпильки з гайками. Ну і залишилося обробити ось ці дві деталі, а саме просто вирівняти на них площини. На цій деталі спочатку потрібно обробити ось ці два виступи. Фіксую деталь на столі з допомогою суперклею. Тепер з допомогою ось такого болта та шайби фіксую деталь на столі, опираючись на щойно оброблені поверхні. З цією кришкою поки що все, а зараз обробимо дві площини на цій деталі. Трохи допрацював зовнішній вигляд на декількох деталях.
Зараз можна буде зібрати їх між собою і поглянути, як буде виглядати двигун разом з коробкою передач. І ось приблизно так двигун разом з коробкою буде розташований в рамі трактора. Також зроблю невеликий спойлер, хоча в своїх відео я і так говорив, що буде дві коробки передач. І ось так буде виглядати друга коробка. Поки що вона просто надрукована з пластику, і в наступних відео обов'язково покажу, як я її зроблю з алюмінію. На такому моменті будемо завершувати дане відео. Кому сподобався матеріал, як завжди не забуваємо про палець догори та написати будь-який коментар. На цьому в мене все. До наступних серій. Також, як завжди, хочу подякувати людям, які підтримують мій проект трактора Т-150. Придбав я ось такі заготовки для деяких запчастин двигуна трактора. Це чавун ВЧ-60 та алюміній АК-41. Думаю, зрозуміло, для яких деталей ці заготовки. Тому що з литтям чавуну я просто вже замахався експериментувати. Результат отримую завжди такий, який мене не дуже влаштовує. Тому вирішив придбати ось такі заготовки. Тепер точно на цьому все. До наступних серій.